Щодня зранку та ввечері Київ стоїть у заторах. Місто входить до лідерів рейтингу заторів у Європі та світі. Середній рівень заторів у Києві в 2019 році оцінювали в 53%. Це означає, що на свою звичайну поїздку наземним транспортом, яка б займала годину, містяни витрачали приблизно півтори. Нині по складності трафіку нас обганяють десяток азійських та південноамериканських міст, а також Москва. Про те, що цю проблему треба вирішувати перед мерськими виборами, говорили навіть запеклі опоненти. І всі кивали на неї – транспортну стратегію Києва. У 2015 році КМДА отримало від Світового банку документ «Дослідження сталого розвитку міського транспорту» або так звану стратегію. Вона описує головні проблеми Києва – якість та напрямки громадського транспорту, пересадки, парковки, автостанції. У дослідженні, зокрема, йдеться, що понад половина усіх поїздок в місті – до роботи чи навчання і назад. А станом на 2015 рік у найбільш густо населених районах Києва, наприклад, на Троєщині, Оболоні, Дарниці, було найменше можливостей для працевлаштування. Із цих районів маршрути «дім-робота» прокласти доволі складно. Громадський транспорт банально не йде туди, куди потрібно більшості мешканців. І лише половина сімей у Києві мають доступ до персонального авто. Перш за все, стратегія радить відмовитися від маршруток. Саме вони зараз на другому місці після метро за обсягом перевезень пасажирів. Їх варто заміняти на більший, комфортніший і інклюзивний транспорт, наприклад, автобуси. Друге, що варто зробити, це змінити маршрути громадського транспорту, щоб він відповідав запитам містян. За цими рекомендаціями у 2015 році запустили автобус, що сполучає Троєщину та центральний залізничний вокзал, та тролейбус від Троєщини до Оболоні. Водночас деякі анонсовані ще у 2016 році напрями поки залишаються на папері. Або ж їх почали запускати у форматі маршрутного таксі, а не великогабаритного транспорту. Важливі і виділені смуги для громадського транспорту. Вони потрібні для того, щоб час поїздки у наземному громадському транспорті не збільшувався в рази через затори, аби забезпечити сталий графік руху та мати змогу перевести більшу кількість пасажирів за графіком. Такі смуги вже почали створювати на запропонованих ділянках доріг, наприклад, на проспекті Перемоги. Втім, досі вони є не на всіх проблемних вулицях, тобто там, де пасажирів багато, а рух повільний. На таких дорогах без виділених смуг час на поїздку громадським транспортом може зростати в п'ятеро. Однак там, де ці смуги існують, треба постійно проводити моніторинг. Так, торік тільки 15% транспорту, що проїжджав виділеними смугами, був громадським. Моніторинг цих смуг дозволив лише за один місяць, листопад 2019 року, оштрафувати водіїв, які уявили себе маршрутками, на майже 4,5 мільйони гривень. Ще одна проблема столичного трафіку – неконтрольоване паркування. Автівки, що стають у крайніх смугах доріг, заважають вільно рухатися громадському транспорту та безпроблемно в'їжджати та виїжджати з прилеглих територій. Тут рекомендації прості – жорсткіші штрафи та більше позавуличних парковок. На початку 2020 року в КМДА заявляли, що місто має понад 300 тисяч законних місць для паркування, із них майже 90 тисяч на паркувальних майданчиках. Решта – парковки ТРЦ, які напівпорожні вдень. Для зручності навіть створили інтерактивну мапу з комунальними та приватними паркінгами. Така співпраця Києва із Світовим банком на одному дослідженні не завершується. Так, на основі цієї стратегії місто погодило з банком проєкт розвитку міської мобільності. Він передбачає продовження швидкісного трамвая з центрального залізничного вокзалу до Палацу спорту і так званий Троєщинський швидкісний транспортний коридор. Цей проєкт вартісний, тільки ці дві лінії коштуватимуть біля 28 мільйонів доларів. Але саме вони мають розвантажити альтернативні розв'язки чи замінити собою інші, менш комфортні види транспорту. Автори стратегії очікують, що якщо втілити всі рекомендації, то кількість пасажирів громадського транспорту збільшиться на чверть, а також на 15%, тобто понад 14 мільйонів доларів на рік, зменшиться вартість утримання громадського транспорту та на 9% зменшиться кількість пересадок. Детальніше про це дослідження читайте у нас на сайті Vox Ukraine, а всі корисні посилання залишаємо в описі до відео. Підписуйтесь і залишайтеся з Vox Ukraine.